Минулих вихідних на футбольних полях Києва розгорнулися справжні баталії за Кубок Лобановського, де 28 команд з усієї України змагалися за звання кращих. Серед них блискуче виділилася команда юних смілянських футболістів з футбольного клубу «Діамант-2015», які підкорили серця глядачів та завоювали найвищу нагороду. Нам вдалося завоювати перше місце Срібної ліги і позмагатися з шістьма командами, таких як з найсильнішої України. Як давно існує ваш клуб? 2 роки. Ми в тому році ми стали срібними призерами по 2013 року чемпіонату області. В цьому році 2013 рік наший зайняв 3-е місце в чемпіонаті області. 2015 рік був дебют в них в чемпіонаті області, і вони стали відразу чемпіонами. Протягом 3 днів напружених змагань хлопчики та дівчатка з футбольного клубу «Діамант» Сміла показали вражаючу гру, вигравши 5 із 6 матчів. Їхня впевненість на полі та вміння спільно долати виклики дозволили їм не лише піднятися на вершину, але й перевершити свій минулорічний результат. Своїми враженнями від турніру поділився капітан команди переможниці. Дуже класно. Гарно гуляли, дуже класний турнір. Мої враження дуже гарні. Ми вийшли в Срібну лігу, перше місце дуже класно. Ну, нормальні суперники там були, можна було там позмагатися з ким. Один з сильних був такий як атлет, був дуже гарний суперник. Локомотив був гарний суперник. Ну, там ще дуже багато команд було, але ми з ними не гуляли. Скажи, будь ласка, як довго ти займаєшся футболом? Ну, 2 роки. Я багато чого навчився з футболу дуже. У мене гарна виносливість, гарна швидкість. Я вже навчився гарно фінтитись. Розкажи про свої обов'язки як капітана команди. Підтримувати команду, мотивувати, допомагати. Дисципліна повинна бути в команді, я доглядаю за ним. Підказувати ігрокам на полі. Бути тренером на футбольному полі. На похвалу заслуговує і кращий гравець турніру – вихованець футбольного клубу «Діамант» 8-річний Артур Липко. Він грає на позиціях правого та лівого півзахисника та демонструє високий рівень гри. Ви брали участь в такому класному знаковому турнірі. Чи було вам страшно? Трохи. Страшно. А опоненти були сильні? Так. Скажіть, будь ласка, що вас мотивує класно грати? Яка у вас мотивація? Може, тренери чимось мотивують? Що все відбувається, іде на тренера. Ми граємо на задоволення. Також не можна не відзначити участь у складі команди дівчинки Ілони, яка довела, що футбол – це гра, доступна всім, незалежно від статі. Дівчинка Ілонка, вона у нас вся команда 2015 року, але Ілонка у нас 2014 року, так як в змаганнях між хлопцями дозволяється дівчинка на рік старша. У нас Ілонка займається вже так само з нами 2 роки. Приходила на футбол зовсім просто погратися в футбол і бігала кругами, але ми потім її взяли, так сказати, під свою опіку, ми почали її виховувати і зараз один із найкращих бомбардирів, і за нею стежать багато тренерів, багато футбольних клубів, і вона ціниться своїм гарним ударом, хорошою обводкою. Як ти живеться в команді хлопців? Мені дуже приємно, що вони зі мною дружать. А як давно ти футболом займаєшся? Майже 3 роки. Яких ти вже результатів досягла? У мене багато медалів, майже 30. Ну, 30 є, 6 статуеток. А хлопці якісь поблажки тобі роблять через те, що ти дівчинка? Ні. А тренери? Тренери, так. Да. Буває. Ну, ти ганяєш, я так розумію, на рівні з хлопцями, правильно? Так. Да. Наскільки я знаю, то є дівчачі команди, так? І дівчинка приходить після 12 років вже окремо в дівчачі команди. Скільки тобі ще залишилося грати з хлопцями? 2 роки. Ну, я вже бувала на турнірах з дівчатами команди «Жайвер». Вона в школі. Як тобі враження? Команда у них не дуже сильна, але грати можна. Футбольний клуб «Діамант» Сміла показує не лише високий рівень гри, а й виховує у своїх учасників справжню любов до футболу. Тож, як тренери мотивують юнаків та дівчат досягати висот? В першу чергу я почну з тренувань. У нас хороша програма тренувань для цих дітей. Ми тренуємося на хорошому полі. Цю підготовку до цього турніру ми проходили в селі Білозір'я, там, де побудований новий майданчик футбольний. В принципі, ці діти отримують задоволення, вони кайфують від того, що вони роблять на футбольному полі, їм це подобається, а я думаю, що це саме головне.
З 1 квітня тренерський склад анонсує набір в групу футбольний клуб «Діамант». Наш футбольний клуб «Діамант» вже має 6 груп і запрошує діток від 4 років і до 12 років. Це такі вікові категорії, як 2020-2019 рік народження, це найменші дітки, там 4-5 років діткам, 17-18 рік, 16 рік народження, окрема команда, яка так само вже бере участь в чемпіонатах області, 15 рік. 2015 рік – це сама команда, яка постійно стає всякими призерами всіх турнірів, на які ми їздимо. 2013-2014 рік народження, у нас є дві групи, які так само досягають гарних висот на футбольному майданчику. І 2010-2012 рік народження, також там хлопчики займаються і деякі гравці вже грають в більшості академій України. Запрошуємо хлопців та дівчат до нашого клубу ФК «Діамант». Ми будемо раді вас бачити і чекаємо на вас. Тренери докладають максимум зусиль, щоб якомога більше дітей стали професійними футболістами в майбутньому. А вихованці футбольного клубу «Діамант» 2015 на турнірі за Кубок Лобановського в Києві ще раз довели, що злагоджена команда здатна на найвищі досягнення. Тож нехай ця перемога стане лише початком їхнього успішного спортивного шляху.